Протягом поточного року ми провели 16 консультацій, трьохсторонніх консультацій з країнами-членами Європейського Союзу. Це були трьохсторонні консультації Європейський Союз, Україна і Російська Федерація щодо технічних модальностей імплементації угоди про зону вільної торгівлі. Або простіше сказати, як Україна і Європейський Союз будуть виконувати зону вільної торгівлі, як ми будемо імплементовувати цю угоду, і чи є будь-які ризики для Російської Федерації. З цих 16 раундів консультацій абсолютно стало зрозуміло, що немає жодних економічних передумов для того, щоб Росія навіть піднімала питання про будь-які ризики для російської економіки. Завдання Росії – це було зупинити Україну від того, щоб 1 січня поточного року, наступного року, Україна все-таки вступила до єдиного економічного простору Європейського Союзу. І це нічого не має спільного з економікою, це тільки велика геополітика. Хочу вкотре заявити, що з 1 січня угода набуває чинності в повному обсязі, і Україна стає частиною великого, а точніше найбільшого, світового ринку, і це додаткові можливості як для української, так і для європейської економіки. Спільно, разом з членами парламенту, разом з нашими європейськими партнерами, ми активно працювали над тим, щоб Європейська комісія дала позитивний звіт щодо надання Україні безвізового режиму. І вся складна робота і політична дискусія, яка доволі довго тривала в стінах українського парламенту і в стінах уряду, завершилась успіхом. Європейська комісія визнала, що Україна відповідає всім критеріям для запровадження безвізового режиму. Зараз нам необхідно, з одного боку, імплементація законодавства, яке прийнято Україною, а з іншого боку, прийняття юридичного рішення Європейським Союзом щодо надання Україні безвізового режиму.